Я вітаю глядачів телеканалу «Буковина». В ефірі тема дня «Культура». Мене звати Юлія Подкидишева. І сьогоднішню програму ми присвячуємо людям дощу. Адже 2 квітня – Всесвітній день поширення інформації про проблеми аутизму. В цей день всі небайдужі вдягають блакитне. В колір неба перефарбовуються і найвизначніші пам'ятки і будинки світу. Сьогодні наша тема – блакитні полотна чернівчанина Данила Гулька. В нашій студії він разом з мамою Оленою. Доброго дня. Доброго дня. Ми також поговоримо про те, чи готове українське суспільство зрозуміти тих, хто бачить світ трохи по-іншому. Ми говоритимемо про дітей з розладами спектру аутизму. І найперше моє питання, що сьогодні Данило малюватиме? Данилка малювати сьогодні буде свою казку. У нього буде такий дуже гарний синьо-блакитний фон, і на цьому фоні буде місяць. Свою картину він називає «Місяць», яку він, напевно, вже буде малювати 6-й раз. А чому так? Тому що це одна з його улюблених робіт, і ця робота дуже подобається людям, люди захоплюються саме цією картиною його, і також іншими полотнами, але ця картина не менш важлива, як «Лавандове поле» чи його «Сіра гроза». Це подобається людям, і люди просять, щоб він малював їм на замовлення, і вони купують його роботи. А які найулюбленіші кольори Данила? Блакитні, колір неба і колір моря. Це так випадково? Блакитний. Так, це його вибір. Це його вибір, це його улюблені кольори. І, напевно, це пов'язане з тим, що ми з маленького віку його возили на море. І, напевно, тому кожен світанок ми зустрічали там. І колір води для нього є важливим, адже вода – це його стихія, його терапія. Наша журналістка Надія Руснак разом з десятками інших чернівчан прийшла на відкриття виставки Данила минулого тижня. І для того, щоб і наші глядачі відчули і зрозуміли небо очима Данила, я пропоную переглянути сюжет і подивитися, як відбулася презентація. 18 картин великого формату, виразні мазки і яскраві кольори. Автором цих робіт є 13-річний хлопчик Данило Гулько. Його талант відкрився лише 2 роки тому і цілком випадково. Першу навчитися малювати захотів не Даня, а його молодший брат Лука. Привели Луку в студію, Данилко захотів з ним разом залишитися. Це був, напевно, перший гурток, на якому захотів Данилко залишитися. Перше, що запало йому до душі. Це був його свідомий вибір. Це було його таке захоплення неймовірне. Напевно, таке кохання до мистецтва з першого погляду. Виставка називається «Моя вода», адже, за словами наставниці Данила Христя-Венгернюк, вода – це улюблена стихія юного художника. Вода була його першим таким лікуванням, порятунком, добром. Коли він плавав з дельфінами в Криму, він дуже пам'ятає цей час, він пам'ятає, як звати його дельфінів, які йому допомагали. І воду він любить дуже малювати, небо і воду. Ну і коли ми подивилися на всі його картини, ми зрозуміли, що за цей рік він найбільше намалював води. Тобто це не була якась така концепція, яку ми готували, але води було найбільше. І сьогодні от представляємо і море, і сніг як воду, і річку, і озеро, і багато різних водойм, які є водою. Свій стиль Даня знайшов дуже швидко. Особливі характерні мазки з'явилися під впливом імпресіоністів, полотнами яких він захоплюється. Однак хлопчик продовжує працювати над собою і вдосконалюватись. Перша виставка була подібною, але ця виставка, вона вже виписана. Тобто цей мазок, як для мене, він є вже ідеальним. Я би хотіла, щоб він в такому залишився і творив далі. Але, можливо, з часом також змінюватиметься, бо з кожним уроком я бачу, що в нього навіть проміжки між цими мазками є різними. Десь вони довші, десь вони коротші. І з кожним днем вони все-таки якимось чином ще удосконалюються і удосконалюються. Виставка експонуватиметься в Чернівцях в галереї на Штейнберга до 5 квітня. Полотна Данила – прикраса також Генерального консульства України в Мілані, правильно? Мілані, так. І я знаю, що сотні людей по всьому світу захоплюються малюнками Данила. Зараз його експозиція продовжує прикрашати
генеральне консульство в Мілані завдяки нашій прекрасній землячці Оксані Гаденко Трапані і, звичайно, що генеральному консулу України в Мілані Роману Горяйнову. Це надзвичайні люди, які, побачивши перші мазочки, також повірили в Данилка, повірили в його талант, в його індивідуальність і були захоплені його роботами, запропонували, звичайно, що нам це було дуже приємно, навіть тоді ще в Чернівцях, не стільки Данилко представляв свої роботи, скільки вже в Італії оцінено було його роботи, і від такої можливості ми не могли відмовитися, і ми надзвичайно вдячні цим людям. І ця експозиція вже десь в жовтні місяці буде 2 роки, як прикрашає Генеральне консульство, її не знімають, картини якісь розкуповуються, ми доповнюємо їх, що Данилко там нове малює, то ми надсилаємо там 1-2 роботи, періодично передаємо туди. А з чого почалась любов Данила до фарб? Коли Данилко був маленький, геть маленький, він дуже багато малював по стінах, в будинку. Це були значки маркування машин, там значок Мерседеса, БМВ, це йому дуже подобалося. В нас були берізки, все дуже було по-різному і просто якась мазанина така. І ми на це не звертали уваги. Ну, дитина, ну хоче малювати, ну хай малює, перефарбуємо стіни. І ми там кожних 3 місяці робили в дитячій кімнаті такий маленький косметичний ремонт, перефарбовували стіни. Потім цього бажання у Данилка не виникало довгий період до малювання. Взагалі він переріс, і ми тішилися, що о, дитина там вже не шкодить нам. В школі також не помічалося цього таланту на образотворчому мистецтві. Але коли ми завітали до Христі Венгренюк в студію, Данилко настільки був захоплений і вражений цим малюванням, що він самостійно сформулював свою думку, своє бажання і попросився до Христі на наступне заняття. Напевно, атмосфера, правильний підхід, розуміння. Христі дала відчути, що він там потрібний, що він такий, як всі дітки, що в нього є можливість долучитися до цього. Ця теплота, її любов, її, знову ж таки, розуміння, він відчув це все і попросився, і почав малювати. Дійсно, Христя на 3-му занятті сказала, це буде мій геніальний художник, це моя дитина. Полотно – це найкращий інструмент для того, щоб показати душу людини. А для дітей з розладами спектру аутизму, чому це особливо важливо? Розкривати свій творчий потенціал, знаходити контакт зі світом завдяки мистецтву? Завдяки мистецтву, так. В першу чергу це розвиток дитини. Це в першу чергу. Мистецтво, воно різне. Це можна малювати, можна ліпити пластиліном, можна робити аплікації, можна робити якісь там картонні споруди, можна робити якісь конструктори, можна керамічно ліпити. Це все тактильно, це все дрібна моторика діток. І знову ж таки, це розвиток і терапія свого роду. Розвиток в тому, що дитина не є в 4 стінах вдома чи тільки в садочку, що є таке різнобарв'я, де дитина може доторкнутися до мистецтва, бути причетною, де дитина зможе показати свій потенціал, де дитина може розкритися, дітки є невербальні. Загалом, зачасту діти з розладом аутистичного спектру – це невербальні діти до якогось певного періоду. І там, де дитина не може розкрити себе, розказати про те, що вона відчуває, вона може відтворити це в мистецтві, вона може показати себе в мистецтві. Як Данило біля полотна змінюється? Як змінюється його настрій? Як впливають фарби взагалі на його самопочуття? От ви можете зараз подивитися. Малювання – це для нього щось. Ми можемо малювати в 7 годин ранку, ми можемо малювати ще в 2 годині вночі. Ми можемо малювати в будь-який час, коли в Данилка є до цього натхнення. Він обожнює малювати. Звичайно, що він росте. Росте в тому плані, в студії, коли він малює, він розкривається з дітками. Він такий, як усі. В студії зазвичай там малюють 7-10 діток, і він з ними. Це чаювання, це спілкування. І звичайно, що він дивиться, як працюють інші дітки. Він надихається навіть роботами інших діток. І інші дітки дивляться, як він працює. Вони між собою комунікують, вони між собою спілкуються. Там всі рівні. І він розкривається і росте при цьому. Ми знаємо дуже багато
прикладів феноменальних дітей, феноменальних дорослих, які мають розлад спектру аутизму. І як ви думаєте, за кожним з них стоїть родина, яка свого часу підтримала, суспільство, яке підтримало. До чого варто бути готовим батькам, коли вони дізнаються від лікарів, що у дитини аутизм? Що зробити, щоб найкращу і найбільшу користь принести дитині і разом знайти контакт? Почнемо спочатку з лікарів. Насправді, коли лікарі повідомляють батькам про цей діагноз, це дуже-дуже болісний момент для родини, для всієї родини, для батьків в першу чергу, для мами, для тата, для бабусь, дідусів. У кожного свій больовий поріг, він різний. Тут порівняння взагалі не може бути ні з якими, ні з іншими діагнозами, ні взагалі ні з чим. Це індивідуально переносить кожна родина. Самий оцей процес сприйняття того, що в родині є хвора дитина, він страшенно важкий і довготривалий. Це я з власного досвіду буду говорити. І зазвичай у батьків так майже у всіх відбувається. Саме головне – це не впадати в депресію, не впадати у такий відчай. Саме головне – це зібратися і знайти команду людей, яка допоможе вашій дитині. В жодному випадку не вважати аутизм взагалі невиліковним. Так, ліків від аутизму не існує, ми всі це знаємо. Але є певні реабілітації, через які можна пройти, і можна відкоригувати це на досить високому рівні. Я знаю діток, це вже дорослі люди в Москві, які закінчували університети з розладом аутистичного спектру, які до 8-9 років майже були невербальні, а вийшло так, що зазвичай це інженери, математики, вони в точних науках дуже добре себе почувають. І ми бачили цих дорослих людей в Севастополі, коли були на дельфінотерапії, ми бачили цих людей і мали можливість спілкування з батьками, і там свій досвід є, і звичайно, що кожна родина проходить свій шлях. Але раннє діагностування, чим воно раніше, тим воно краще, тому що можна в ранньому віці втрутитися і швидше допомогти дитині і не втрачати цей дорогий золотий час для кожної дитинки. В Чернівцях є умови для ранньої діагностики? Чи достатньо батьки проінформовані про те, що варто діагностувати? Я не можу наразі сказати, бо ми вже дорослі, нам вже в цьому році 14 років. Коли ми зіштовхнулися з цим, нам був один рочок. Ми зрозуміли, що у Данилка є проблеми, нема комунікації, нема усидчивості, є стереотипія, нема зорового контакту. Тобто було дуже багато моментів, які нас лякали з чоловіком. Він не розумів елементарних інструкцій, у нього не було погляду, були стереотипні рухи. І ми розуміли, що дітки так не розвиваються, що це вже повинен бути якийсь інший рівень розвитку дитини. І тим більше я як мама виходила, я бачила, як інші дітки розвиваються, як інші дітки реагують на ті чи інші предмети. Там, наприклад, Данилко до 5 років не розумів, що кішка і собачка – це живі істоти. Він відносився як до неживих предметів, до істот живих. І я думаю, що найкраще було б у Чернівцях це, щоб починали педіатри все ж таки звертати увагу на дітей і вузькі спеціалісти. Бо до року мама ходить частіше по вузьких спеціалістах – невролог, окуліст, педіатр, щоб ці спеціалісти були трішечки більш уважніші до діток. Але я, знову ж таки, я не можу зараз вам сказати про оце раннє діагностування, на якому воно рівні. По чутках від батьків це одне, а я можу говорити тільки про те, що ми, який ми маємо досвід і ще ми зіштовхнулися. Післязавтра, 2 квітня, день поширення інформації про проблеми аутизму. Українське суспільство загалом і Чернівецьке, зокрема, достатньо проінформоване? І які кроки ще потрібно зробити небайдужим для того, щоб діти почували себе комфортно в суспільстві і, наприклад, їхню емоційну поведінку не сприймали за, наприклад, невихованість. Бо я, наприклад, дуже часто з таким зіштовхувалася зі своїми знайомими.
що потрібно зрозуміти тим, хто для кого аутизм – це просто медичний діагноз, а не жива історія? Що б ви сказали кожному, хто поки що ще не знає, що таке аутизм? Що б ви хотіли донести до людей? Я б хотіла донести до людей, напевно, насамперед, що це люди, діти, які також мають душу, які також мають свої вподобання, які також хочуть бути соціалізовані, які також не хочуть сидіти тільки вдома в чотирьох стінах, які хочуть виходити до театрів, до кафе, до різних, бути присутніми на різних заходах і набратися все ж таки терпіння, щоб не робити цих зауважень. Навіть коли ми в супермаркеті бачимо, там, якщо дитина закатує істерику, не робити упереджених, випереджених висновків про родину і не сприймати це за невихованість. Вже в крайньому випадку, ну, бажано ігнорувати такі моменти, в крайньому випадку запропонувати свою допомогу, коли бачать, що мамі важко і мама не може там справитися, і сумка там з гаманцем полетіла в один бік, дитина в інший бік, і мама розгублена там стоїть. То, напевно, тільки запропонувати допомогу. А дітки, вони справді, діти, люди з розладом аутистичного спектру, вони заслуговують на увагу говорити не тільки напередодні 2 квітня, а говорити про них багато, бо, на жаль, статистика народжуваності таких діток зростає, не йде на спад, а зростає, і ми ще ніхто не знає, яке буде надалі суспільство, як ми будемо на це реагувати, які будуть люди, які будуть цінності, але зараз, звичайно, що хотілося б все ж таки трошечки більше розуміння від оточуючих. Окрім розуміння, з якими ще бар'єрами в медичних закладах, в закладах освіти зіштовхуються родини з особливими дітьми? Чи достатньо наші освітні заклади інклюзивні? Данилка навчається, на мою думку, ну, від батьків я чую дуже багато негативу, насправді. Чую, читаю в групах, у нас створені групи, в Вайбері, в Фейсбуці, що діток не сприймають, що педагоги не знають, інклюзія сира. Я не можу, знову ж таки, нічого стверджувати, тому що Данилка навчається в спеціальній школі. Ми не готові віддати було Данилка. У нас свої моменти в навчальному процесі в Данилка, і він дуже комфортно себе почуває серед різних діток. У Данилка в класі є і звичайні дітки, є дітки з особливими потребами, але там дуже комфортно йому. І мені насамперед було головне, де буде комфортно моїй дитині. Не мені там, що ой, моя дитина там ходить в звичайну школу. Ні, це абсолютно не потрібно робити. Я вважаю, що батьки повинні індивідуально вирішувати навчальний процес, брати на себе відповідальність і все ж таки свої амбіції десь приховувати, а робити так, щоб було зручно і комфортно нашим дітям. Що найбільше подобається вивчати Данилку? От в освітній програмі, що найбільше і що найменше? Математика. Українська, він дуже гарно пише грамотно диктанти. А, напевно, переказувати. Читання ми любимо, ми читаємо, а переказати нам важко. І от це у нас такий етап комунікації ще і переказу. У нас це все на такому ще дуже-дуже сирому ми шляху, ну, на правильному, але ще в нас дуже-дуже сиру. Ми ще плаваємо з переказами. Данилко дуже любив у нас дивитися турецькі серіали. Він пам'ятає, коли який серіал почався, в якому році, коли закінчився, всіх героїв і акторів поіменно в серіалі. Оце це Данилко може переказати у нас. А там переказати історичний якийсь момент йому досить важко. Ну, він ще вчиться. Так. А окрім того, що він ще вчить вас і нас. От чого він навчив особисто вас? Нас? Ой, дуже багато. Данилко нас навчив. Ну, звичайно, що ми переоцінили свої цінності. Цінності переоцінилися майже у всьому. Ну, те життя, яке у нас було з чоловіком до народження дитини і зараз, це, ну, різні речі. Просто він навчив нас милосердю, він навчив нас доброти більшої, співчувати він навчив нас. Ну, не було у нас. Ну, напевно, ми були молоді, не готові до такого, а з ним разом ми навчилися
багато чому. І все тільки в дуже-дуже доброму напрямку. І всі ті емоції, відчуття, які він нам дарує, це незабутні. І це щось, це неймовірно справді. Хочу запитати про мрію Данилка, дельфінотерапію, про його улюбленого дельфіна Діанку. Чи є в Україні місця, де ще можна займатися дельфінотерапією? І коли ви поїдете? Так, дивіться, це була його мрія ще з 2017 року, ми про це говорили, він дуже багато тоді вже малював. На жаль, в Україні зараз дельфінарію відкритого, щоб він був в відкритому морі, немає. За кордоном десь є в Дубаї і десь є в Туреччині. Ну, це неосяжно для нас, тому що це переліт, це певні кошти і це нереально. А в Україні є дельфінарій Нему в Києві і є в Одесі також такий дельфінарій, але це дельфінарій закритого плану, це дельфіни знаходяться в неволі, в басейні, і це не дельфінотерапія. Я чула, що більше страждають дельфіни від того, що перебувають там. Так, Данилко 6 років плавав в Криму, це було відкрите море, це було дуже гарно, це було неймовірно, це дельфіни були... їм було комфортно, і працювали вони з дітками залюбки, і зараз просто їздити на якісь комерційні проекти. Ну, емоції так, емоції даруються діткам навіть, але це не дельфінотерапія в закритому басейні, тому що дельфінотерапія – це не тільки емоції, звуки, там, плавання з дельфіном, це той ультразвук, який дельфін випускає тільки під час сеансу під водою, і дитина повинна бути під водою. Ну, якщо не під водою, то принаймні мочка вушка повинна бути замочена в воді, щоб почути той ультразвук. А в басейні дельфін не випускає, тому що коли дельфін дає цей ультразвук, він розходиться принаймні на 500 метрів. І басейн глушить його, і дельфіни просто не випускають в басейнах ці ультразвуки. Це нам так пояснювали спеціалісти тоді в Криму, чому не варто їздити, хоча в Криму також був зимній період реабілітації з діток. Але це тільки позитивні емоції, це не та дельфінотерапія, яка дає свій поштовх. Хоча це незабутні враження для нього, він буде пам'ятати це на все життя. Де знаходиться зараз його Діана, ми не знаємо, тому що це була українська військова база на території Севастополя розміщення. Це був серйозний воєнний океанаріум. Там проводилися дуже гарні досліди такі, ну і засекречені, які такі, які ми не знаємо. Чи страшно? Такі, які ми не знаємо, там і... Це все розформувалося. В 2014 році це все розформувалося. І ніхто не знає. Штат був розкомплектований, тобто, і ніхто не знає, куди ділися дельфіни. Там якісь комерційні свої проекти були, але це все не працюючи і не діючи зараз на даному етапі. Які ще є методики реабілітації доступні в Україні? Ой, зараз дуже багато є. Зараз є ABA-терапія, зараз є томатіс-терапія. Зараз так багато для діток є спеціалістів гарних, які працюють з дітками. Зараз більше психологів, зараз більше тренінгів, навчальних процесів, навчають батьків. Є дуже багато семінарів, які Олена Ончул організовує в Чернівцях. Це прекрасно, нам є чому вчитися, нам є з чим працювати. І зараз дуже багато всього доступно. Це ми колись 13 років тому через Google-переводчик, не знаючи англійської, переводили тексти, щоб зрозуміти, що відбувається з дитиною і в якому напрямку рухатися. І рухалися ми тільки інтуїтивно, не було команди злагодженої такої, і це все було, знаєте, таким методом втику. Але якось так Господь Бог і сили звищі направили нас і дали нам на нашому життєвому шляху тільки найкращих людей і ту колосальну допомогу, яку ми отримали, моральну підтримку від друзів, знайомих. Разом з цими людьми ви готуєтесь до 2 квітня. Які заходи плануються у Чернівцях? Куди можна прийти? І де блакитні кульки будуть у Чернівцях? Блакитні кульки будуть біля театру о 5-й годині. Взагалі, це вся подія буде відбуватися такий теплий затишний вечір у пані Наталії Богомаз на Штемберга 23 у галереї. Ми гостинно запрошуємо усіх, хто бажає. В першу чергу, звичайно, батьків, бо тематичний вечір буде спілкування медійників з батьками. Про наболіле і актуальне.
для нас, батьків, і, напевно, ми повинні вже висвітлити ці моменти, що нам наболіло. У кожного з батьків будуть якісь свої, напевно, питання, прохання. Ми маємо поділитися досвідом і маємо подумати над тими проблемами, які у нас є, спільно, як ми можемо їх вирішити. То ми запрошуємо всіх небайдужих долучитися до цього дійства. Ну і, звичайно, в блакитному не обов'язково приходити. Зараз ще така погода не зовсім до блакитного. Це не зобов'язує. Всі, хто мають бажання, ми радо зустрінемо і напоїмо смачною, запашною кавою, теплою. Будемо вдячні кожному, хто підтримує цих діток. Чекаємо. Чому важливо не тільки для дітей організовувати такі заходи, а й для самого суспільства, щоб не бути байдужим? Ну, щоб інформувати все ж таки, щоб люди розуміли, що такі дітки народжуються, що вони є в суспільстві. Знову ж таки повернемося до того, що вони мають право бути в цьому суспільстві, щоб суспільство розуміло, що от якщо дитинка невербальна, вона загубилася, так? Ну, щоб люди розуміли, що якщо дитинка не контактує, як правильно зорієнтуватися? Можна пошукати ярличок на курточці, чи браслетик у дитинки, чи якийсь записничок, де батьки залишили. І коли людина зрозуміє, от, наприклад, там буде слово аутизм, так, чи аутист, там, людина вже буде знати, чому дитина не відповідає на запитання, що, можливо, дитина й не перелякана, а просто вона загубилася там, чи десь відійшла на хвилинку мама. Там. Ну, це насправді це дуже важливо, щоб люди розуміли, що такі дітки є. Скажіть, будь ласка, на завершення нашого ефіру, виставка ще триває і триватиме до 5 квітня. Так. Які відгуки були у людей, коли вони приходили? Як вони взагалі сприймають мистецтво від Данилка? І які от найяскравіші враження, з якими от як з вами ділилися? Ой, це така була подія, друга, але знову ж таки така, яка запам'ятається на все життя. Все ж таки, це наші рідні Чернівці, які нас приймають дуже тепло, люблять Данилка, знають вже Данилка. Особливо приємно слухати від людей теплі відгуки, приємні коментарі від незнайомих людей. Це приємніше все ж таки, бо близькі, рідні, друзі. Ну, звичайно, це також приємно, але ви ж розумієте, коли це говорять незнайомі люди, його це справді надихає. Люди його обіймають, йому це дуже приємно. Відгуків безліч, захоплюються. Але є ще один такий момент, що от ми маємо сьогодні нагоду розвінчати цей міф, що це картини дорослої людини, що дитина так не може малювати, що дитина не малює, що це, напевно, там пальчиком намальовано, чи це там намальовано геть дорослою людиною, чи це тільки ідейно і над ним треба стояти і ручкою його водити. Ну, тобто це все... такі міфи, які ми сьогодні маємо нагоду так розвінчати. В ефірі можемо так побачити, що ніхто не допомагає. Данило сам малює, і надарма його називають юним чернівецьким Ван Гогом, і навіть Пікассо теж його називають, наскільки я знаю. О, Пікассо – це кубіст, це зовсім інший. Я перепрошую. Ми нічого не маємо проти. Ну, нам дуже приємно, і для когось, може, Пікассо – це є таким авторитарним художником. Чому б і ні? Я вам дуже дякую, що ви прийшли сьогодні в такий особливий день до нас, до студії. І я хочу нагадати, що сьогодні ми говорили про дітей з особливостями розвитку спектру аутизму. Вони можуть кожного разу сміятися як вперше, реагувати на щось звичне більшості людям як на найпрекрасніше чудо світу, або навпаки боятися чи дратуватися через щось. Хтось гіперактивний, а хтось навпрочуд мрійливий. Ми завершуємо ефір, присвячений дітям з особливостями, але не завершуємо говорити про те, що важливо суспільству. Зустрінемося наступного тижня в ефірі програми «Тема дня. Культура».